Війна забирає найкращих. 9 березня у боротьбі за свободу своєї держави обірвалося життя 44-річного штаб-сержанта Андрія Гаврика. Сьогодні в останню путь воїна проведжають найрідніші – родина, друзі, побратими та всі ті, хто знав полеглого. Як породила мене мати моя, бо ти істину полюбив, єси невідомий таємний, мудрости явив ти мені. Прощальна літургія відбулася на Алеї Слави центрального кладовища на вулиці Томаша Масарика. Помолилися за героя та провели його в останню путь. Душу спочилого раба, слава Отцю і Сину і Святому Духові, упокой Господи. Віддали шану штаб-сержанту 3-го прикордонного загону імені Героя України побратими та подякували за службу. Війна триває вже 26-й день та забирає найкращих – воїнів, що поклали за країну та за українців найдорожче – власне життя. Зараз Україна бореться за свою свободу, а тих воїнів, що щодня виборюють для нас мирне небо, ми ніколи не забудемо, адже герої не вмирають.